Розкажіть, будь ласка, вашу думку про каміни, від яких йдуть повітряні канали по різних кімнатах будинку, через які йде тепле, гаряче повітря. Коли ми будували цей будинок, я розглядав один із варіантів, саме такий камін, це для того, щоб обігрівати приміщення, тому що тепле повітря йде догори, і ви нічого цим не поробите, а у нас одна кімната на першому поверсі, вона так трошки осторонь, глибше, і, звісно, туди тепле повітря саме не потрапляє. От, його треба туди примусово гнати, або по каналах, або протягувати, або ставити якісь вентилятори для того, щоб був повітряний обмін. Але це у мене була можливість поставити камін з воздуховодами, і, в принципі, наше планування будинку дозволяє це зробити. Але я відмовився по декількох причинах. Я вам зараз поясню. Перше. Наприклад, у нас є ДБН по вентиляції. В ДБНі по вентиляції написано, що не можна брати повітря з однієї кімнати для підготовки і подачі в іншу кімнату. Заборонено. Це пряма заборона. І це не проста заборона, тому що якщо у мене стоїть камін на кухні, де готують їжу, де його палять і може утворюватися угарний газ, де стоїть зараз газовий балон, бо пропадає електроенергія, їсти треба готувати. І якщо балон буде травити, сильно травити, датчик у мене стоїть, але якщо буде травити, то цей газ зараз буде розноситися по всьому будинку. Так. Разом з вентилятором по воздуховодам. Далі, якщо воздуховоди доволі довгі, без вентиляторів ви це не зробите. А це вже енергозалежна система. Я вважаю, що якщо є така можливість, то будинки треба будувати енергонезалежні в плані від мережі. Тобто він повинен бути самодостатній. От зараз, наприклад, електроенергію вмикаю там максимум 6 годин на добу. Тобто 18-20 годин вентиляція не працює. І якщо будинок запроєктований, збудований під примусову вентиляцію, жити ви в ньому не зможете. Не зможете. Якщо ж будинок будувався по принципу інерційного будинку, про котрий я вам розповідаю, ну так, розігрівається повітря сильно, але жити можливо. Тому що є баластовий об'єм, тому що працює природна вентиляція і так далі. Наступне. Звук. Так, звук проходить з однієї кімнати в іншу кімнату. Хто дивився фільми, там, де старі кораблі або підводні човни, коли «Алло!» в трубку кричать. Так от ці от воздуховоди, вони проводять звук. Тобто, якщо хтось слухає телевізор або якусь музику, або просто ведуть бесіду в великій кімнаті, то по цих воздуховодах звук проходить в інші кімнати. Мені здалося, що це дивно, тому що звук проходить як в одному напрямку, так і в іншому напрямку. Ну, якщо ви чимось займаєтесь в спальні, щось обговорюєте, щось дивитесь специфічне, все це будуть чути біля каміну. Так, там, де воздуховод починається, тому що звук іде як зліва направо, так і справа наліво. Тому мені здалося, що це трошки дивно. Ну, навіщо таке? Мені це не подобається, я не хочу такого. Далі. Якщо воздуховоди доволі великі, а часто використовують гофру, бо це дешевше, а бажано використовувати гладкі труби, то на великій довжині накопичується пил. І хто б там що не розповідав, у мене на старому блозі, на сайті є фото старих вентиляційних каналів, і там пил декілька сантиметрів на стінках. Уявляєте собі? Так, а пил, він може бахнути як порох, якщо іскра туди потрапить. Тому для мене, я розумію, що всі ці воздуховоди треба чистити, а згідно експлуатаційної карти, їх кожний півроку треба робити озонацію, тобто озоном наповнювати для того, щоб вбити там бактерій, кліщів, котрі там заводяться в цьому пилу. Ну і чистити треба воздуховоди, тому що якщо ви водите
машину, авто, ви, напевно, замічали, да, що ви їздите на машині, у вас вентиляція працює на маленькій швидкості. Ви їздите, все нормально, нормально. А потім ви сідаєте, вам спекотно, ви хочете дуже швидко, щоб машина охолола, і ви вмикаєте вентилятор потужніший. І у вас з вентиляційних решіток пил такий в машину. Тому що пил на маленьких швидкостях осідає на стінках, а коли ви піднімаєте швидкість, видувається цей пил в салон автомобіля. Тому з цією вентиляцією відбувається те саме. Тобто, коли у вас, ви, наприклад, не користувалися цим каміном, а потім не користувалися середини весни, літо, середина осінь, а потім вирішили затопити, ви починаєте топити, і гаряче повітря йде по цих вентиляційних каналах, з'являється неприємний запах, летить пил з цих вентканалів, тому що за півроку там зібрався бруд, хочете ви цього чи ні. Тому мені знову це не подобається. Якщо в приміщенні, де стоїть камін, і от у мене там кухня, і щось готується, то всі ці запахи будуть розноситися по цих воздуховодах. Ну, навіщо, щоб мені це пахло в усіх кімнатах? Ну, вибачайте, я ставлю витяжку на кухні для того, щоб прибрати ці запахи, а ця система ці запахи розносить мені по всьому будинку. Ну, тому от в нормативах і сказано, не можна брати повітря в одній кімнаті і тягнути в іншу кімнату. Як бачите, один плюс і купа-купа недоліків. Тому я розумію, що це вау, для когось це нова технологія, а я з цією технологією знайомий вже більше 20 років, для мене вона не нова. Та вже можна казати майже 30 років. Тобто це не нова технологія, вона давно на ринку. От, але я в своєму будинку її не захотів монтувати. Саме от по всіх цих причинах, що я перерахував. І сказати, що мені якось погано живеться в будинку, я не можу. Ну так, да, дальня кімната, вона не так швидко прогрівається, коли я топлю каміна феном. От, але якщо прямо уж так хочеться, можна поставити вентилятор, котрий загонить тепле повітря в кімнату швидше. Якщо прямо уж так хочеться.